Щороку в Прилуцькому агротехнічному коледжі проводиться конкурс «Краще за професію». Він був започаткований ще в 1993 році відділенням електрифікації та автоматизації і відтоді став традицією навчального закладу. Наше студентське самоврядування організовано веде підготовку до цього свята. І ви знаєте, ті заходи, які проводять самі студенти, вони, можливо, десь вони не зовсім ідеально будуть відшліфовані, але вони проводяться, по-перше, і якісно, і запам'ятовуються їм самим на все життя. Мета конкурсу – визначити кращих у своїх спеціальностях. Змагалися між собою команди відділень газопостачання, землевпорядкування, електрифікації та відділення будівництва, обслуговування і ремонту гідромеліоративних споруд. Конкурс проходив 4 дні. Усі відділення представили по 2 команди найкращих представників. Студенти змагались кожен у своїй спеціальності, щоб показати фундамент своїх знань та умінь. Конкурсанти не тільки продемонстрували вправне володіння теорією, але й підтвердили свої знання на практиці. Студенти закріплюють знання і навички безпосередньо на оцих конкурсах. І як показує педагогіка, що засвоєння таких, виконання таких прав десь до 90%. Розумієте, те, що він виконувати там, воно запам'ятається, залишиться на все життя. Учасники порадували своєю артистичністю, були уважними та кмітливими, розгадували професійні кросворди, співали, танцювали, заряджаючи зал позитивною енергетикою. Навіть ці сценарії, ці розробки запозичили у нас науково-навчально-методичний центр у Києві. І зараз всі проводяться на рівні регіональному і на рівні навіть республіканському. І тому нам приємно, що ми вроді як ініціювали цю справу. Підтримати учасників прийшли студенти і викладачі коледжу. Усі конкурсанти отримали грошову винагороду від депутата Чернігівської обласної ради Анатолія Мирошниченка. Але й самі не залишилися в боргу. Крім гарного настрою, вони подарували йому ще й тематичний торт. А коледж отримав від спонсора 4 мультимедійні проєктори. Викладачі агротехнічного коледжу впевнені, що заклад готує достойних представників галузі, які вийдуть з його стін дипломованими спеціалістами робітничих професій. Це показав і конкурс.